Слава Ісусу Христу, любі друзі! Сьогодні ми згадуємо пам'ять 40 мучеників, що були замучені у Селестійському озері. Це ділося під час панування співімператор, можемо так сказати, Ліцинії, який був спочатку союзником Константина Великого Святого нашої церкви. Але потім він віддалився від цієї ідеї, бо в 313 році був проголошений Медіоланський едикт, який немовби вивів нашу церкву з катакомб і перестали переслідування творитися. Але Ліциній, побачивши, що християнство Константину небайдуже, почав згіршуватися в тому і ненавидіти християнство. І все дійшло до того, що він почав відкрито переслідувати християн. І також це сталося з 12-тим легіоном, який називався Безстрашним. Там в 320 році на чолі того легіону був один безбожник, і він наказав усім через імператора, щоб всі зреклися христової віри і стали язичниками. Але 40 селестійських мучеників цьому спротивилися і сказали, що цього не зроблять. Їх кинули в в'язницю, потім їх мучили дуже довго, і під кінець їх вирішили замучити в цьому Селестійському озері. Було дуже холодно, вони скрижали зубами, холод продирав їхню шкіру, і вони так мучилися, щось каже Григорій Ниський, 3 дні і 3 ночі. І так вони віддали Господу душу. Про тих 40 мучеників оповідає Василій Великий, як я вже сказав, Григорій Ниський, його брат, та Іван Златоустий, що говорить про те, що вже давно тих селестійських мучеників згадує наша церква, і сьогодні ми маємо їх пам'ятний день. З Богом!